Поліція продовжує обшуки у справі фейкових поліцейських, затриманих напередодні. За словами голови Нацполіції Сергія Князєва, їх уже провели майже 30. Нагадаю, цієї осені на Житомирщині розбійники, переодягнені правоохоронцями, розстріляли автомобіль підприємця. Той саме повертався з ювелірними виробами із виставки з Києва. Напередодні псевдополіцейських затримали під час спроби скоїти черговий злочин. Щоб зберегти життя громадян, затримати при підході під час наміру їх вчинити послідуючий розбійний напад. До війни вони проживали в Донецькій області. Ми вилучили речові докази, які нам допоможуть в розслідуванні не тільки зазначених мною правопорушень, але й інших, за якими їх підозрюємо.